Село Бурлацьке – колись квітуче поселення, де люди жили у праці і злагоді трудилися на фермі. Тепер покинуте і майже нікому не потрібне. Десятки хатин єдиної у селі вулиці розбиті. Діватися нікуди лише їм. 85-річна Катерина Мариніна та 92-річний Олексій Горовий – однісінькі на всю місцевість. Ні родичів, ні дітей, ні навіть сил, щоб вести господарство, вони не мають. Але все одно радіють життю і підтримують одне одного. Лежав я в больниці 12 днів, і вона лежала. Так що один за одним. Вона в больниці, а я тут прокачаюсь тут. А як я, тоді вона. Звали. У досвіта, щойно прокинувшись, Олексій Горовий перш за все вітається зі своїм улюбленцем. Далі чимчикує до курей, нагодувавши усе своє нечисленне птаство, і сумом кидає погляд на город. Картошку, огірки, помідори, баштан був, сіяли ячмінь на траву корові. Із колись могутніх володінь нині зосталася лише невеличка земельна ділянка. Більшу частину городу засіває пшеницею, на грядках вирощує необхідні для харчування овочі. Купувати їх у Бурлацькому ніде. Це тут садю часник, цибулю, помідори. Село впало в депресію після занепаду тваринницького господарства. Люди залишились без роботи і без їжі. Ферми в Бурлацькому були не лише постачальниками продукції для місцевих, а й годували найближчі населені пункти. Ферма була здорова, п'ять приміщень було у нас. Був зарядчиком, потім скотарем. 150 коров пасли, наші чоловік. Три пасе, а три заготовляють. І так мінялося. Олексій Горовий зустрічає кожен день з посмішкою. У свої 92 зізнається – сили ще є. Цю хатину збудував власноруч, облаштував прибудинкову територію. Тепер лише підтримує стан господи. Єдине, що все життя його турбувало – відсутність спадкоємців. Діточок у нього з дружиною так і не народилось. А далі стало ще важче. Сім'ю Горових спіткало горе, про яке і до сьогодні Олексій Васильович згадує із болем. У мене була жінка. Грамота познімала все. Ну, що таке? Нема. 17 років лежала в постелі. 17 років. Ухажував він. Я ухажував. Все, і хліб пік, і все робив. Да. А тепер я сам залишився. Залишилась на самоті і сусідка Олексія Горового Катерина Мариніна. До Бурлацького вона переїхала зовсім юною, рятуючись одруженням від вже тоді самотньої долі. Була я і в дитинстві без батька, без матері. Батька вбили на війні, а мамку за глечик пшениці посадили у тюрму на 5 років. Будинок, у якому наразі проживає Катерина, облаштували разом із покійним чоловіком. Він волів здійснити мрію коханої про справжню сім'ю і власний дім. Оселившись у Бурлацькому, пішла працювати на ферму. Оце було з краю в край, хата крізь хату. 80 дворів. Хазяйство було і корова, і свині, і телята, і теля було, і свині. Усе було. Від минулої багатої господи залишився хіба що невеликий садочок, широкий двір, сарай та комора. А ще десяток курей. Та курочок 12 чи 13. А як сьогодні вважаєш 12, завтра посчитаєш уже 10 чи 11. Уже вкрала лисиця. Ну а що зробиш? Як тут кругом вже степ. Вести домашнє господарство сил бракує. Тяжка травма 20-річної давності зробила її інвалідом. Деякий час не могла навіть ходити. Але у 85 років жінка знаходить у собі сили жити. Ферми порозбирали. І люди стали роз'їжджатися.
те туди, хто куди. Утворене ще у 18 столітті поселення сьогодні майже стерте з лиця землі. Зустріти у Бурлацькому непересічного гостя – справа виняткова. Село Бурлацьке утворилося в 1780 році. Раніше, наскільки пам'ятаємо, ми застали з 80-90 роки, було велике село, була молочна, виробляли молочно-товарна ферма, откорм був бичків. Було багато, населення було дуже багато. На даний час приписано по сільській раді, по Федорівській сільській раді, 46 чоловік, а проживає тільки 3. Новим сусідом стареньких став переселенець з Донбасу. Викупив старий будинок, встановив тут вулики. Та, мабуть, зрозумівши, що не такі вже й чудові перспективи для життя у покинутому селі, тепер з'являється у Бурлацькому лише зрідка. Але є у селі і постійний гість. Допомогти стареньким доля покликала Людмилу. Аж із Поліг соціальний працівник везе до Бурлацького такі необхідні для Олексія і Катерини речі. Їздимо 2 рази на неділю, ну ми в основному зв'язуємося, то що це таке життя на тому. Коли треба, ми туди і приїдеш, обслужиш хліб, молоко, там, медикаменти які, тому що у нас лікарства заказуємо в аптеці, багато такого, що треба. 3 хлібини і пляшка молока – стандартний набір Олексія та Катерини на тиждень. 2 самотні людини вимушені були об'єднати свої сусідні господарства. Адже де не стане сили в одного впоратись, на допомогу завжди прийде другий. Лежав я в больниці 12 день, і вона лежала. Так що один за одним. Вона в больниці, а я тут покачаюсь тут. А як я, тоді вона хоче бачити на табуреці ходить. 50 років робочого стажу сьогодні перетворились у 1500 гривень пенсії для кожного. Грошей вистачає лише на їжу, оплату електроенергії та купівлю води, яку сюди нерегулярно завозять. На тонну вугілля, щоб пережити морози, спільними зусиллями назбирати цього разу вдалося. А як буде далі, старенькі з Бурлацького воліють не думати. Ось зима ж іде, а зима – це саме трудніше, саме-саме трудніше, як її пережити. А що зробити? Нічого не поділити. Надо якось жити. Дураз нічого, весело, а дураз хоч у яму йде. Катерина Даньшина, Костянтин Грушко, Сергій Приходченко, ТВ5.